гранатометів по мирному селищу. Репортаж із Травневого, яке потрапило під ворожий обстріл. Після серії терактів США та інші країни прискорили темпи евакуації. Останні новини з Кабула. Унікальні антитіла. Бельгійські науковці розробили ліки проти ковіду на основі крові лам. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Серія вибухів на летовищі Кабула пришвидшила вивезення цивільних з Афганістану. Як повідомляє BBC, літаки регулярно сідають та вилітають з аеропорту. Австралія вже завершила евакуацію громадян, а за лічені години до Лондона відлетить останній британський борт. Решта західних країн планують завершити операцію до 30 серпня. Але в останні два дні усі сили спрямують на повернення додому американських військ. Нагадаю, напередодні поблизу летовища у столиці Афганістану прогриміла серія вибухів. Понад 100 осіб загинули, ще більше 200 зазнали поранень. Відповідальність за скоєне вже взяло терористичне угруповання «Ісламська держава». Більше про теракти розповість Вікторія Парфенюк. Поблизу аеропорту Кабула, де тисячі людей очікують на евакуацію, прогриміло 7 вибухів. Відповідальність за теракт взяло терористичне групування «Ісламська держава». Одну з бомб, за словами очевидців, підірвав на собі смертник. Я поїхав в аеропорт за візою для США. Це на північному сході до летовища. Чоловік підірвав себе посеред натовпу. Був дуже потужний вибух. Багато людей загинуло, включно з американцями. Серед загиблих 13 американських військових, 18 поранені. Їх вже доправили на лікування у США. Президент Джо Байден наказав завдати у відповідь удару по об'єктах ІГІЛ. І заявив, що американські війська, як і було домовлено, покинуть Афганістан до 31 серпня. Американські військовослужбовці, які віддали своє життя, герої. Вони брали участь у небезпечній, безкорисливій місії рятувати життя інших людей. Такої евакуації ще не було в історії. Більш ніж 100 тисяч американських громадян, американських партнерів, афганців, які допомагали нам та іншим, наразі у безпеці. Ми зробили це за 11 днів. Представники Талібану, які захопили владу в Афганістані, засудили теракти і водночас закликали іноземні війська якнайшвидше покинути Афганістан. Ми засуджуємо цей напад, хоча у мене немає усіх подробиць інциденту. Убивство цивільних – це терористичний акт, який повинен засудити весь світ. Як тільки налагодиться ситуація в аеропорту, іноземні сили покинуть країну, більше таких атак не буде. Ці теракти відбуваються через присутність в Афганістані іноземних військ. У США вже оголосили жалобу за полеглими співвітчизниками, а світові лідери висловили співчуття з приводу трагедії на кабульському летовищі. Серед них і президент України Володимир Зеленський, який побажав одужання всім пораненим і закликав до боротьби з тероризмом. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 5 людей загинули, близько 100 травмовані через вибухи на військовій базі у Казахстані. Загиблі військові, а серед поранених – надзвичайники і пожежники, які приїхали гасити полум'я. Склад боєприпасів загорівся напередодні ввечері, а невдовзі після займання рвонуло кілька разів. Жителі прилеглих сіл і військове містечко евакуювали, в регіоні зупинили рух потягів. Що саме спричинило пожежу, наразі невідомо. У Міноборони країни не виключають підпалу або диверсії. Очільник оборонного відомства на тлі трагедії подав у відставку. Вночі на Донбасі внаслідок ворожих обстрілів пораненого українського військового. Він нині у лікарні. Стан стабільний. За добу штаб ООС зафіксував 3 атаки з боку незаконних збройних формувань біля Авдіївки. Найманці гатили з великокаліберних мінометів, а поблизу Новолуганського цілили зі стрілецької зброї. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про порушення тиші повідомили ОБСЄ. На Донбасі ворог обстріляв мирне селище. Із гранатомета найманці поцілили в приватний будинок. Наслідки цієї атаки бачив Ігор Левинок. Жителька Травневого пані Наталія каже, ворожий обстріл трапився під вечір. Вона якраз поралася по господарству, як на подвір'ї вибухнули 2 смертоносних подарунки. Врятувалася дивом. Безпілотник літав, во время вистрілу. Мабуть, що бачили, навели безпілотники. Бо чітко ж во двор влетіло, це ж нацелено стріляли. АГС.
АГС – це автоматичний станковий гранатомет. Осколки посікли хату, прошили шибки. Пані Наталія не приховує. Вона за Україну, підтримує своїх військових. Не знаю, хто там, як населення, я рада. Все. Більше нічого не можу сказати. Поки вони тут, можна жити. І армійці кажуть, жоден такий обстріл і злочин проти мирного населення ворогові не минеться безкарно. Війна змінилася, обстріли з того боку щодня. Як змінилася тактика? Буває, тут в будь-яку хвилину може бути провокація. Буває зранку, буває в обід, буває вечором. Ростислав спостерігає за супротивником. Працювати з оптикою для чоловіка – то професійна справа. До служби був оператором на Вінницькому телебаченні. Потрапив собі по собственній волі, так що треба. Є патріотизм і треба захищати свою батьківщину, своїх дітей, своїх батьків. Але навіть тут, в окопах, оператор є оператор. Ростислав знімає відеохроніку вже цієї війни. Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори і круговерть, ми на шляху ворогу смерть. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Українські снайпери відточували свою майстерність. Поблизу окупованого Криму відпрацьовували різні тактичні вправи, зокрема, роботу в парі. Як відстрілялися під час вишколу, дивіться далі. Вони щойно повернулися із зони бойових дій. І тепер елітні стрільці вдосконалюють свою майстерність на полігоні поблизу кордону з окупованим Кримом. Ніби закінчу. У руках стрільців – сучасні гвинтівки міжнародного зразка. На них так звані кікімори. Від початку війни на Сході їх масово виготовляли і доправляли на передову волонтери. Тепер армію повністю забезпечує держава. Зараз ми виконуємо вправу «Холодний постріл» на 400 метрів за допомогою другого номеру. Снайперська підготовка – це взагалі особлива, так скажемо, спеціальність. Повинно там бути все в комплексі. Щоб влучити в ціль, вони можуть у літню спеку або на снігу, на морозі пролежати багато годин. За неписаними жорсткими законами війни у полон ці бійці не здаються. Людина, яка йде навчатися на снайпера, вона повинна в апріорі мати якісь навички. Не один рік служби в яких-то піхотних підрозділах і так далі. Тому на снайпера це дуже затратний час, дуже багато сил потребується. Снайпери щонайперш відпрацьовували роботу удвох, щоби кожен кожного підтримував. Це можна назвати, зокрема, вищою математикою ведення бойових наземних дій. Наші снайпери завжди використовують досвід, набутий в антитерористичній операції та в ході операції об'єднаних сил, що обумовлено необхідністю всім снайперам бути уважними, бути такими, що завжди діяти у контрснайперських заходах. За останні 10 днів на фронті загинуло щонайменше четверо українських воїнів. Двоє від куль ворожих стрільців. Водночас, за інформацією міжнародної організації International Human Rights, на фронті ліквідовано російського підполковника. У нього поцілив український снайпер. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Президентський літак «Аеробус А-319», який прямував до молдовської столиці, не зміг сісти в Кишиневі через сильний туман. Його направили до аеропорту Одеси. Про це повідомляє видання «Думська». З тієї ж причини в Одесі приземлився і борт «Ейр Молдова», який летів до Кишинева з Анталії. Як відомо, сьогодні Зеленський повинен взяти участь у заходах, присвячених Дню Незалежності Молдови. Кропивницький зустрів учасників всеукраїнського автопробігу та доєднався до нього. Участь у заході взяло зо два десятки водіїв. Це представники Товариства сприяння обороні України, волонтери, атошники, громадські діячі. Акцію пророчили до річниці Незалежності. Автоколони рушили з різних міст країни, зокрема з Одеси, Херсону та Миколаєва. У кожному місті, через яке рухалися машини, учасники вшановували пам'ять загиблих українських військових та активістів під час Революції Гідності біля місцевих пам'ятних знаків. Фінішує колона у Києві.
Колеги виїхали з Херсона, з Одеси, прийшли в Миколаїв. Ми зустріли на в'їзді в Кіровоградській області. І зараз маршрут проходить через Кіровоград, Олександрівку і на Київ. Дані автопробіги проходять по всій Україні. Так що а ми одна маленька частичка цього великого західу. І ми любимо свою державу. Друге золото на паралімпіаді в Токіо. 25-річна Мар'яна Шевчук виграла нагороду в жіночому пауерліфтингу. А ще у третій день ігор Владислав Білий завоював у метанні списа срібну нагороду. Бронзу зі стрибків у довжину здобула тотальна незряча Юлія Павленко. На велотреку третім став Єгор Дементьєв, а дзюдоїстка Юлія Іваницька посіла третє місце ваговій категорії до 48 кілограмів. Напередодні нашу скарбничку сріблом поповнила плавчиня Єлизавета Мерешко. Відтак збірна України піднялася на п'яте місце турнірної таблиці. Українські стронгмени встановили світовий рекорд із перетягування найбільшого у світі літака Ан-225. На аеродромі в Гостомелі восьмеро найсильніших спортсменів змогли посунути лайнер із повним баком понад 300 тонн завважки на 4 метри. Досягнення офіційно зафіксують у Книзі рекордів Гіннеса. Богатирі присвятили його 30-й річниці незалежності України. Виклались на повну. Я дякую колегам по команді, які відчувалися те, що вони сьогодні по максимуму вклалися в цей рекорд. Судоми за всі м'язи ніг хапають, відчувається, коли вже дихання немає. Я, якщо чесно, надіявся, що ми трішки далі ще пройдемо. Я вірив, але там майже 5 метрів протягнули, тому це солідно. Не завжди вдається здвинути цей самоліт, використовуючи двигателі одразу. Приходиться давати доволі ощутиму тягу іменно для страгування. Ну, парні оказались значительно сильніше. У Запорізькій області перекинувся і загорівся бензовоз. За попередніми даними, водій перевищив швидкість і не впорався з кермуванням. Під час ДТП з машини злетіла і спалахнула діжка з пальним. У кермувальника опіка обличчя та руки. Йому надали допомогу на місці, рятувальники загасили пожежу. Понад 2000 інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. Найбільше у Києві, на Харківщині, Донеччині і Херсонщині. 66 пацієнтів померли від ускладнень. Ушпиталили за вчорашній день понад 800 хворих. Проти коронавірусу напередодні щепили майже 173,5 тисячі людей. Повністю вакциновано 3,5 мільйони українців. 712 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше у США, Індії та Великій Британії. Понад 10 тисяч інфікованих померли. Новий штам Дельта активно поширюється в Австралії. У найбільш густонаселеному місті Сідні просто на вулицях розгортають мобільні бригади швидкої допомоги. За останню добу там рекордний показник інфікованих – понад 1000. У місті вже ввели суворий карантин, діє комендантська година. В Україні новий навчальний рік розпочнеться 1 вересня, і всі діти підуть до школи з дотриманням протиепідемічних правил. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Утім, якщо регіон потрапить до помаранчевої або червоної карантинної зони, працюватимуть лише ті школи, у яких вакциновано понад 80% учителів. В минулому році ми спостерігали ситуацію, коли у багатьох школах відбувалися спалахи хвороби серед працівників освітніх закладів, тому важливою умовою роботи, яка гарантує безпеку вчителя та учня, є, власне, вакцинація освітян. Закликаю в черговий раз українських педагогів не нехтувати власною безпекою та робити щеплення. При цьому вищі навчальні заклади працюватимуть по-різному. Деякі з них 1 вересня відчинять свої аудиторії для студентів, інші одразу пропонують дистанційку, а окремі вищі – змішану форму. Частина занять наживо, інші – онлайн. Водний поліцейський патруль запрацював на Харківщині. Правоохоронці стежитимуть за дотриманням правил на воді. Перевірятимуть документи і тестуватимуть кермувальників на алкоголь, а також полюватимуть на браконьєрів. За першим днем роботи патрульних на Старосалтівському водосховищі спостерігали наші кореспонденти. Водний патруль наздоганяє катер. Просто посеред Старосалтівського водосховища правоохоронці перевіряють документи та нагадують правила поведінки на воді. Відсьогодні такий патруль працюватиме постійно. Останнім часом, кажуть місцеві, у зонах відпочинку почастішали випадки пияцтва.
Да ужас. Вот тут в воскресенье творилось такое. Да тут такое вот так все. И п'яний, і полуп'яний, каких тільки не було. Дітей без жилетів. Ужас. Якщо раніше з райвідділку патруль прибував до водосховища за півгодини, то тепер за 2 хвилини. Ми за декілька хвилин можемо на катері, як в ту сторону, так і в другу печеніги, добратися дуже-дуже швидко і зафіксувати або спіймати правопорушників. У патрульних із собою і алкотестери. У разі необхідності, згідно закону, особа, яка відмовиться пройти обстеження, це не забороняє скласти відповідний адмінпротокол. Ще поліцейські виявлятимуть браконьєрів, яких тут теж багато. Була затримана в селі Хатомля машина, близько тонни риби, яка була виловлена незаконним методом. І зараз відкрите кримінальне провадження. Поліцейський Денис Тесленко за штурвалом катера лише тиждень. До того закінчив курси в Дніпрі. Каже, керувати човном зовсім не те, що автомобілем. Треба ураховувати похилку вітру, всі ці моменти. Маневрувати, підходи, відходи, зупинка, як якщо правопорушник не зупиняється, як його наздогнати, як йому зробити хвилю, щоб зменшити його швидкість. Місцеві жителі такому патрулю тільки раді. На даному водохранилищі ні одного року не приходять без смертельних случаїв на воді. Заходять на пляж, там де купаються люди. Катаються в непосередній близості від купаючихся, від мелких плавсредств. За необхідності поки що єдиний поліцейський катер переїздитиме й до інших водойм Харківщини. Викликати водний патруль можна за телефоном 102. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харківська область. Найбільше в Європі поле орхідей, найдовший пляж на Чорному морі, червонокнижні тварини та рослини. Усе це асоціюється з Кінбурзькою косою. Але заповідні території тепер під загрозою забудови. Чому? З'ясовувала Марина Михайловська. Мы собрали много очень подписей, заходили практически в каждый дом. Люди возмущены. А обурені місцеві новим генеральним планом розбудови сіл на Кінбурнському півострові. Мовляв, проєкт документа передбачає розширення меж Васильівки, Покровки та Покровського. Згідно цього генплану заплановано розширення села Покровка, де ми зараз знаходимося, в 3,3 рази. От за рахунок цієї всієї території, що ми бачимо, до моря, озера, вон стовби, Ягоровицька затока, це все планується зробити селом. Збільшити площу сіл планують завдяки об'єктам природно-заповідного фонду України, які внесені до Смарагдової мережі Європи. Науковці прогнозують скандал. Включення до меж населених пунктів території національного парку може створити передумови для подальшої їх забудови. Це найгірше, що може статися із цими територіями. Типічна схема дерибана землі. На першому етапі землі сільхозназначення включаються в границі села. Як тільки вони входять в землі села, їх одразу режуть на кусочки, розпродають, розділяють. Потім люди, нові собственники, льють фундамент і тут же через суд по закону переводять сільхоз в хоз. Територія коси розподілена між національним, регіональним парками, лісгоспом та селами. І всі вони не мають чітких кордонів своїх територій. У керівництві ОТГ запевняють, основною метою створення генплану є саме впорядкування меж. Класифікатор земель, які знаходяться в рекреації, 002. Це землі запаса. Согласно закону земельного кодексу нового прийнято, землі запаса будуть передані всі в місцеві совети. Людям представили, що це сільський совет завтра і там міськрада роздасть всі участки на берегу. Ні, це запрещено. Жителі сіл посадовцям не вірять. Пояснительні записки, які висять на сайті генплану, написано, що тут будуть пансіонати, буде построєна лечебниця грязьова на 2000 чоловік. І коса цього всього не витримає. Навіть якщо построять частні участки, будуть пробивати 400 скважин, це смішення слоїв, це дуже буде опасно. Селяни побоюються, що поява на косі нових будівель призведе до зникнення пасовищ, дефіциту питної води та перевантаження електромереж. Люди вимагають перед затвердженням генплану провести екологічні та економічні експертизи. Інакше готові звертатися до суду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал Інтер, Миколаївська область.
Собаку, який 30 годин провів під завалами, врятували італійські пожежники в Турині. Тварину на ім'я Гектор засипало цеглою після вибуху газу в оселі. Там загинула дитина. Ще 4 мешканцям будинку рятувальники одразу допомогли вибратися на поверхню. Гектора діставали найдовше. Пес цілий, неушкоджений, відбувся переляком. Гніздо гігантських азійських шершнів знищили у США. Це вперше цьогоріч. Кубло виявили у штаті Вашингтон, у містечку неподалік канадського кордону. Комахи ховалися у стовбурі вільхи. 113 особин висмоктали у контейнер за допомогою спеціального пристрою. Близько 70 зловили сітками. Неподалік всього у гнізді було 1500 шершнів на різних стадіях розвитку. Гігантські азійські шершні – нетипова для США комаха, виростає до 5 см завдовжки і є найнебезпечнішим ворогом бджіл. Укус шершня може бути смертельним і для людини. Ми не рекомендуємо людям самотужки братися за знищення шершневих кубел, якщо їм невідома поведінка цих комах. Гігантський азійський шершень – найбільша оса у світі. Він може серйозно поранити людину, яка не знає, як поводитися поряд з такою комахою. Бачите гніздо? Телефонуйте спеціалістам. У лондонському зоопарку стартував щорічний перепис населення. Співробітники звіринцю заміряють вагу та зріст чи то довжину тварин. Уже дізналися свої параметри – пінгвіни, черепахи, леви, верблюди і деякі мавпи. Щоправда, стати на ваги чи домірної стрічки погодилися лише в обмін на смачне частування. У зоопарку Лондона мешкає до 20 тисяч тварин. Стосується перепис не всіх. Приміром, комах не рахують і не важать. Утім, на все знадобиться приблизно тиждень. Коли ми важимо і заміряємо тварин, то отримуємо багато цінної інформації і ділимося даними з фахівцями. Наприклад, міряємо лапи тигрів. У такий спосіб довідуємося, наскільки вони збільшуються з віком. Зоологи потім можуть за відбитками на землі дізнаватися, молоді чи дорослі тигри мешкають у тій чи іншій місцевості. Бельгійські науковці розробили ліки проти ковіду на основі антитіл з крові лам. Кажуть, препарат блокує коронавірус, його вже почали тестувати на людях. Чим особливі лами та чи допоможуть побороти пандемію? Анна Філь розкаже. Ще 30 років тому бельгійські науковці з'ясували, кров лам особлива. У ній містяться унікальні антитіла. Людські білкові сполуки складаються з 2 важких і 2 легких ланцюгів, а антитіла лам мають лише 2 важких. Антитіла лам набагато простіші, ніж людські. Тому від них можна легко відщепити протеїн і натомість приєднати інший. Це наче конструктор Лего. З такими антитілами дуже просто працювати, тому вчені їх часто використовують для різних аналізів і досліджень. Нині цю особливість крові лам бельгійці хочуть використати для лікування ковіду. Допомагає науковцям ось ця брюнетка, лама на ім'я Вінтер. Вона працює на науку вже 5 років. Спершу Вінтер вводять знешкоджені білки коронавірусу в малих дозах. Потім з крові лами виокремлюють вироблені антитіла. Якщо їх потім ввести в інший організм, вони прикріплюються до так званих шпичаків коронавірусу та блокують їх. Як наслідок, вірус не може проникнути в клітину. Антитіла лам менші, ніж звичайні, тому вони можуть легко проникати всередину вірусу, куди людські антитіла потрапити не можуть. Розмір тут має величезне значення. Минулого тижня дослідники почали тестувати ліки на основі антитіл лам на людях. Спершу дають препарат здоровим добровольцям, згодом планують залучити пацієнтів з коронавірусом. Наша мета – перевірити, чи працює метод на реальних пацієнтах. У лабораторії ми побачили його дієвість на гризунах. Тепер працюємо над тим, щоб допомагати людям, які потрапляють до лікарні з ковідом. Утім, науковці кажуть, цей метод не замінить вакцини, адже не гарантує тривалої дії. Дослідники сподіваються, що терапія антитілами лам знизить ризик підхопити віруси для людей з ослабленим імунітетом, а також дозволить швидше виписувати з лікарень пацієнтів з ускладненим перебігом хвороби. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Екологічне графіті на альпійських схилах. Французький художник на псевдоскайяпе створив величезний малюнок біля вершини гори Молезон у Швейцарії. Просто на траві зобразив хлопчика, який дмухає на хмари, мов на мильні бульбашки. Площа малюнка 1500 квадратних метрів, фарбу митець виготовив сам із безпечних для довкілля складників. Використав воду, крейду, вугілля і молочний протеїн.
Мої роботи – це завжди взаємодія із середовищем, у якому я їх створюю. У цій місцині, наприклад, хмари дуже близько до землі. Тому я і зобразив хлопчика, який замість бульбашок ніби надуває хмари. Вони символізують мрії та фантазії. Я закликаю кожного на мить зупинитися, згадати дитинство і забути про всі турботи. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня вже о 17:40 підбиватиме Ольга Сас. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері. We'll be right back.